хвороби, зокрема овець, корів на території полонини. З 2012 року уряд своїм рішенням підняв в рази плату за оренду полонин, що стало, що призвело до того, що вирощувати худобу на полонинах просто стало невигідно. Ті дрібні фермери, які випасали цю худобу, які на півроку користуються полонинами, в них в кінцевому результаті виходило те, що вони заробляли, рівнялося тому, що потрібно було сплатити за оренду пасовищ. І в кінцевому результаті за позовом прокуратури, для прикладу, по території Верховинського району практично всі з 32 полонин були приведені те, що вони не використовувалися. Повернення цього закону і зниження у 8 разів плати за оренду полонин дозволяє повернути знову цей унікальний вид бізнесу, зокрема на територію Верховинського і Косівського району. Це ті речі, які успішно працюють в наших найближчих сусідах, в румунах чи, для прикладу, в Польщі. І ми бачимо, як вівчарство і тваринництво, особливо в гірських населених пунктах, там користуються попитом. Я впевнений, що зниження до мінімального розміру, бо це єдиний мінімальний розмір, 1% від нормативного грошової оцінки, це дозволить повернути цих людей, які вирощують худобу, повернути на полонини. І з іншого боку, що надзвичайно важливо, це також дасть додаткове наповнення до місцевих бюджетів. Бо після того, як підняли в рази орендну ставку в 8 разів, то ми не тільки отримали результат, що тваринники пішли з полонин. Крім того, органи місцевого самоврядування, на території яких знаходяться полонини, вони не доотримали додатковий фінансовий ресурс. Інший важливий законопроект, який також нам вдалося провести, це зміни до податкового кодексу в частині